Черга вантажівок перед пунктом пропуску ТЕСА «Захой» на українсько-угорському кордоні об 12 годині 3 листопада починалася від села Тиглаш Ужгородського району. Далекобійник Сергій Жуков стоїть в заторі два дні. Чоловік їде в Угорщину. Ми і так розуміємо, в Венгрії праздники, видимо, були, що запрещено. Ми і так розуміємо, що в Угорщині, видно, свята були, що заборонений був рух і що польські дозволи закінчилися. Тому всі сюди поїхали. Прикордонники, в якому режимі працювали, в такому і працюють. Це не їхня провина абсолютно. Тут просто збільшився потік автомобілів. Дві доби тут стоїть і Петро Куц. То я вже 20 з лишнім років їжджу тут. Ну такого бардака, як останнім часом, я тут не бачив. Ніхто тут нічого не питає. Тут просто кажуть, мені треба їхати, він поїхав. Його не пустили, він поїхав по стрільці. Це нормально? Бо йому треба їхати, а ми не люди, ми стоїмо сутками тут. Не було поліції тут. Вони проїхалися тільки, що куди вони поїхали, я не знаю. А це черга вантажівок перед пунктом пропуску Ужгород-Вишня-Нємецьке на українсько-словацькому кордоні. Далекобійник Олександр Волковінський їде в Чехію. Чоловік стоїть в заторі уже восьмий день. В неділю в 6 годині вечора ми сюди стали. От зараз метрів буквально, 400 зверху, це спустився, бо там ні зв'язку немає, нічого немає. Тут ж навіть ні мусорного бака, ні туалету, нічого немає. Ми тут як собаки сидимо в цих кабінах. Ні разу навіть ніхто не зупинився, може там комусь щось, 12-ту добу в черзі перед пунктом пропуску Ужгород-Вишня-Нємецьке на українсько-словацькому кордоні стоїть далекобійник Іван Куцин. Розповідає, за порядком стежать працівники поліції. Підходять тут, возять продукти. Воду, продукти возять. Там стоять, дежурять, щоб без очереді не заходили. За словами речниці Чопського прикордонного загону Олени Трачук, на пунктах пропуску Ужгород-Вишня-Нємецьке та Тиса-Захонь станом на 14:30 стояли по 400 вантажівок. Насамперед це пов'язано з тим, що наприкінці року закінчилась кількість дозволів, які видає Республіка Польща для здійснення міжнародних перевезень. Відтак автомобілі, які до цього прямували в польському напрямку, перенапрямували свій рух в напрямку Угорщини та Словаччини. До того ж, за останні дні кількість вантажівок знову збільшилась у зв'язку з тим, що вихідні дні, а як відомо, у вихідні Словаччина та Угорщина обмежують кількість автомобілів, які рухаються їхніми дорогами. У середньому на пункті пропуску Ужгород оформляють до 100 вантажних автомобілів, а в пункті пропуску Тиса – до 250. Постійно на місці події чергують екіпажі патрульної поліції, які забезпечують громадський порядок та стежать за дотриманням водіями правил дорожнього руху. Ну, поки ситуація спокійна, порушень не було виявлено, все в межах правил. Нагадаю, черга вантажівок в пункті пропуску Ужгород минулого тижня сягала 7 кілометрів. Про це розповів заступник начальника відділу митного оформлення поста Ужгород Василь Станко. За його словами, така черга на кордоні тривала понад тиждень. Причина – у відсутності дозволу від польської сторони. Руслана Гостюк, Андрій Гісим. Новини на Суспільному.